Тому вже за кілька хвилин президент Польщі Броніслав Комаровський та Петро Порошенко прибудуть до меморіалу Биківнянські могили. Там лідери візьмуть участь у жалобних заходах, присвячених 75-річчю трагедії в російській Катині, де сталінський режим стратив 22 тисячі польських військовополонених. Ми з нами на зв'язку Тарас Корнієнко. Отже, Тараси, чи прибули вже президенти? Доброго дня, Петре. Так, в Биківнянському лісі тривають от урочисті заходи щодо вшанування пам'яті жертв тоталітарного режиму. Президенти прибули сюди рівно о 12-й годині. Була доволі тривала пряма мова і Петра Порошенка і Броніслава Комаровського. Вони говорили, власне, про те, щоб той урок історії, правильно зрозуміти, аби не повторити тих злочинів, які були в 30-х роках проти українського народу, проти польського народу. Власне, в Биківнянський меморіал, тут є могили близько 3 тисяч польських офіцерів, які були вбиті НКВД-стами в 30-х роках. І цього року відзначається 75-річчя катинської трагедії, катинського злочину проти польських офіцерів НКВД-стами, і тому саме в Биківнянському меморіальному комплексі вирішено було відзначити ці трагічні події. Власне, пропоную послухати пряму мову президентів, про що вони говорили під час своїх виступів. Прийти до цього меморіалу нас покликали сумління та обов'язки. Зробити так, щоб ніхто і ніколи не забув жахів, які пережили українські і польські народи в 20-му столітті. В нелюдській системі. Бо разом з українцями ми можемо тут висловити нашу гордість, пов'язану з подоланням цієї поганої історії, яка так пересвідчила нас, поляків і українців. Зараз ці урочисті події тривають досі. Сюди приїхав військовий оркестр із Варшави. Так само дуже багато поляків, родичі яких були польськими офіцерами, які були розстріляні НКВД-стами в 30-х роках під час Катинської трагедії. Власне, візит Броніслава Комаровського до України важливий не лише для нашої країни, але власне для польського президента, адже вибори чергові президентські в Польщі будуть в травні цього року. І ось таким візитом саме сюди, до цього комплексу, який в тому числі відкривав і Броніслав Комаровський, є символічним, аби поляки об'єдналися навколо своєї історії і навколо ось цієї катинської трагедії. З нами був Тарас Корнієнко. Отже, розширений репортаж про вшанування загиблих військовополонених поляків. Дивіться о 15:45.